Поліцейські викрили злочинну групу, учасники якої шляхом обману вербували людей для втягнення в злочинну діяльність у Франції. Для реалізації злочинного задуму правопорушники пропонували нашим співвітчизникам екскурсію Європою, завершальною локацією якої було французьке місто Мелен. Там вони відбирали у потерпілих документи та гроші і, використовуючи уразливий стан людей, змушували телефонувати в посольство та, посилаючись на події на сході України, просити статус біженця. На час розгляду заяв, який триває близько 9 місяців, українцям видавали картки для отримання щомісячної грошової допомоги. По закінченню оформлення всіх необхідних документів зловмисники картки у наших співвітчизників відбирали, а їх самих відправляли додому. Загалом з однієї завербованої людини правопорушники отримували близько 1000 євро чистого прибутку. А за півтора роки протиправної діяльності вони вивезли з Одеської області за кордон і провернули махінації з сотнями громадян. Для чого статус біженця? Пособие не давали там на карточку деньги, давали різні деньги, продукти, соціальну допомогу. Під час обшуку за місцем помешкання одного з фігурантів правоохоронці виявили жінку, яку утримували проти волі. Її безкоштовно примушували виконувати всю хатню роботу, займатися городом та доглядати за домогосподарством. Выплачивали какие-то деньги за проделанную вами работу? Нет. За хозяйство двигайся, город посады, плюс поубирай хати, помей, постирай одежду. Физическое насилие к вам применялось? Да, болот, конечно, их не биты. Вы могли уйти сами отсюда? Если бы можно было бы уйти. Спасибо, сотрудник полиции, что освободил. В ході обшуків було вилучено низку документів та паспортів громадян України для виїзду за кордон, банківські картки, видані фінустановами України та Франції, електронні квитки, засоби зв'язку, медичні книжки, чернові записи, гроші та інші речі. Вісьмом особам віком від 26 до 49 років оголошено підозри у вербуванні та переміщенні людей за кордон з метою експлуатації. Результатом піврічної розробки стала реалізація, в ході якої на території України було проведено 49 обшуків та затримано 8 зловмисників. Нашими колегами з Франції було затримано також 6 наших співвітчизників. Затриманим в Україні оголошено про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Слідство триває.